Інцидент на дорозі виник посеред білого дня. «Жигулі» під час руху загорілося. Задимлення розпочалося орієнтовно із салону та перекинулося у багажний відсік. Водій вчасно зреагував та ще до приїзду рятувальних підрозділів гасив займання вогнегасником, в результаті чого отримав опіки рук та обличчя. Вулиця Степана Бандери, неподалік річки Устя, виникло загоряння автомобіля. Значить, на місце події виїхали чергові пожежно-рятувальні підрозділи, оперативно-координаційний центр. Існувала реальна загроза вибуху через балон з газом, котрий був у середині машини. Рятувальники за допомогою пінних стволів ліквідували пожежу та не допустили вибуху. В салоні авто, окрім водія, нікого не було. Чоловіку медики надали першу допомогу. Від госпіталізації він відмовився. А от «Жигулі» навряд чи вже придатне до ремонту. Наразі причина загоряння та розмір матеріальних збитків встановлюється.